Нових випадків захворювання на COVID-19 усе менше, смертей немає. За даними МОЗ, за минулу добу на Одещині зареєстрували 647 випадків інфікувань коронавірусною інфекцією. 1304 пацієнти одужали. Однак, незважаючи на помітний спад захворюваності, реанімаційні ліжка в нашому регіоні досі заповнені на 100%. На сьогодні епідпроцес дещо уповільнився, і в цілому можна сказати, що чергова хвиля пройшла з піком у жовтні. Наразі відбуваються сезонні коливання захворюваності, що є специфікою гострих респіраторних інфекцій. Якщо аналізувати захворюваність по адміністративним територіям, то в великих містах Одеса, Южний, Чорноморськ, Ізмаїл спостерігається її зниження. Водночас триває активна вакцинальна кампанія. Так, у регіоні 28% дорослого населення завершили повний курс вакцинації та мають зелений сертифікат. 3,3% щепилися однією дозою та зараз очікують на другу дозу. Крім того, за місяць, коли дозволили вакцинувати дітей, щепили 2055 неповнолітніх. Лікарі підкреслюють, що вакцина захищає від будь-якого штаму ковіду. Тому спеціалісти закликають не довіряти фейковій інформації, яку публікують в інтернеті. Разом з тим, закликаю мешканців Одещини не поширювати недостовірну та маніпулятивну інформацію щодо штаму омікрон. Кожне повідомлення про те, що вакцина неефективна проти нового штаму, забирає шанс у тих, хто досі не захистив себе від COVID-19. Поява омікрону лише свідчить, що вакцинація вкрай необхідна, адже нова мутація з'являється там, де низькі охоплення щепленням.